Різноманіття писанок, виконаних у різних техніках, вражає. Це тематична виставка-ярмарок, яка відкрила свої двері напередодні Великодня у Тур-Яремитівській школі. Я моторок. Я із бісера викладаю гарні пісеньки. Я з дернівку роблю. Спочатку малюю малюнок, а потім беру кресло і вицарапую його. Поруч майстрині з досвідом проводять майстер-класи з писанкарства. Найстаровинніша техніка з писалком і воском, воскова писанка. Воскова писанка традиційна у стилі наших ялинок, бо кругом ліси, ялинки. Беремо воск, писалко, яєчко вареноє, білоє бажано, бо на ньому краще видно, як на жовтому, і пишемо. Не тільки традиційні писанки на виставці є й сучасні. Ось, до прикладу, у роботі 3D-принтер. Як бачите, зараз працює у нас 3D-принтер, який виготовляє різні фігурки, модельки, зокрема писанки. Спочатку пишеться програмка, яка перетворює всі наші звичні числа, всі наші звичні букви, перетворює в код, і цей код зчитує принтер і видруковує от такі різні фігурки. Це принтер майбутнього, що скоро вдома у нас буде стояти такий великий якийсь ящичок, який буде нам друкувати різні речі, які нам будуть потрібні. Не писанками єдиними дивували тут гостей. Усі атрибути Великодня до уваги відвідувачів. Облаштували і тематичну фотозону, а ще майстер-класи з випікання пасок та закарпатської традиційної грудки. Усе тут продається, адже захід має високу мету. Ярмарок благодійний, збираємо на Starlink для наших захисників. У такий спосіб бережуть традиції краю та передають досвід з покоління в покоління. Подивитись, як ми зберігаємо наші народні традиції, примножуємо їх. Це, звичайно, дуже стимулює нашу молодь, прививає їх любов до рідного краю, до своїх традицій і, звичайно, до України. Благодійна виставка-ярмарок зібрала чимало відвідувачів, відкрили захід урочисто. Такі свята, отакі речі об'єднують людей. Ми з вами всі трошки забули за те, що непогода на вулиці. За те, що там відбувається те, від чого плаче серце. За те, що ми чекаємо когось, дочекалися когось, ні. Сьогодні ми радіємо і тішимося зовсім іншими речами. Те, що маленькі діти, ви, дорослі, педагоги, які є зразком і прикладом для майбутнього покоління. На гостей чекала також культурно-розважальна програма.